Тернополянка Оксана Горин займається наукою понад 10 років. Зараз жінка вивчає вплив пестицидів на водні організми, зокрема на риб. Це дає змогу, з одного боку, передбачити, як стоки з полів, перевнесення добрив, недотримання норм внесення добрив буде впливати не тільки на поля, а й на інші екосистеми. З іншого боку, вони дозволяють передбачити, як ці речовини вже в доволі низьких концентраціях можуть впливати в подальшому на здоров'я людини. Над дослідженнями, розповідає Оксана Горин, працює команда науковців. Це 5 людей. Для цього використовують акваріумних рибок, яких купують в зоомагазинах. Після кількох днів аклімації ми починаємо додавати кожній з дослідних груп певну концентрацію діючої речовини, яку ми досліджуємо. І після закінчення експозиції рибок умертвляється дією етерного ефірного наркозу або критично низьких температур. І відбирається далі тканини для подальших досліджень. Це може бути кров для визначення, пошкодження еритроцитів, печінка, в якій ми визначаємо більшість показників, а також в деяких випадках тканини мозку. Оксана зацікавилася біологією у школі. Жінка каже, цей предмет давався їй легко. Це в першу чергу про нас, про світ навколо нас, про те, як працює наш організм, рослини, тварини, як воно все живе і взаємодіє між собою, оскільки це стосується безпосередньо кожного. Завжди цікаво, завжди є що шукати, що почитати і де використати ці знання. Батьки мене завжди підтримували в будь-яких рішеннях, навіть якщо вони були доволі спонтанними чи здавалося їм незвичними або незрозумілими. Стосовно оточення, то ще з студентських років типова реакція на варіант «А де ти навчаєшся, ким ти будеш?» Подивись на університет, хіміку, біологічний факультет. «А ти чого туди пішла?» Також Оксана хоче викладати в університеті. Цьогоріч, каже, закінчила аспірантуру. Це робота з вже не з учнями, а студентами, з трохи іншим баченням, трохи дорослішими, з тими людьми, які свідомо вибрали напрям, в даному випадку, біологію. Відповідно, в них трохи інша мотивація, в них трохи вища зацікавленість даним предметом. Оксана Горин розповідає, коли вирішила присвятити себе науці, зрозуміла, що особисте життя влаштувати буде складно. То, що є одне і друге, для того, щоб воно було успішно реалізовано, воно вимагає дуже багато ресурсів, багато віддачі. Етап лабораторних досліджень, вони йдуть блоками, і зазвичай тоді в лабораторії можна бути від ранку і до пізньої ночі. Наш рекорд з колегами, здається, перша ночі, коли ми виходили з університету, того, що десь щось пішло не так, десь щось пішло довше, ніж ми думали. Дуже популярна фраза, що коли я навчалася, жінка-науковиця, вже й не жінка, але ще й не науковиця. Зараз, на щастя, від цього потрохи відходять, але все-таки це зустрічається. Але, знову ж таки, ми, дівчатка, ми можемо все. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.